Це щось неймовірне. О, дякую, це... Ніколи в житті не бачив такої дивовижно прекрасної лісової нечисті. Чому ти звеш мене нечистю? Я мавка лісова. Душа прадавнього лісу. Людовисько! Нащо ти приперлась у ліс? Одна чудна жіночка обіцяла добре заплатити за листок із певного дерева. У лісі, хащах за темною горою. Постеж за ним. Я не вірю, що цей плебей повернувся з лісу без нічого. Торочив, що знов піде у ліс, де його чекає якась лісова мавпа. Бовдур, які мавпи на Волині? Ти знаєш мову вітру і дощу. Це трохи пограєш для мене своєї музики. Ти хоч в курсі, наскільки це все нелегально? Літає зі мною! Смертний, такий, як і всі інші. Він тебе зрадить. Це фантастика. То хлопчисько знайшов джерело життя. І є один єдиний спосіб зупинити цю навалу. Ударити першими! Рушай і не вертайся. Це чудово, що тобі вдається усюди розгледіти щось хороше. Проте ти припустила з тієї ж помилки, що і я. Гинули люди і діти лісу. Все зжерли вогонь і лють.